Не ідеальна. Кеті Перрі відверто показала фігуру після пологів. Знаменита співачка не посоромилася зізнатися, що носить коригуючу білизну після народження у серпні первістка від актора та чоловіка Орландо Блума. Така відвертість сподобалася підписницям співачки, бо багато хто написав: «Коригуюча білизна – найкращий друг дівчат». У дописі під цим відео Кеті Перрі висловила сподівання, що скоро поверне звичну форму. А ще зазначила, що найважче їй дається відсутність сну. Мовляв, навчилась рятуватись медитативними практиками. 20 хвилин спеціальних медитацій на день і енергії, як після 8 годин здорового сну. Тож, може, треба спробувати рецепт Перрі? Що думаєте?